Ви дивитесь перший міський час підбити підсумки тижня. Верховна Рада відмінила обов'язкове дотримання національних стандартів. В Україну завезли 500 000 доз вакцин від грипу, а у Воронцовському провулку замість автентичної бруківки почали класти сучасну плитку. Тиждень був насиченим, і нам є про що вам розповісти. Я Віталій Мілевич, вітаю. Сьогодні говоримо про таке. Президент Володимир Зеленський відвідав Одесу та представив губернатора Максима Куцого. Що відомо про нового очільника області? Кращі умови для бізнесу чи безконтрольна якість? Верховна Рада відмінить держстандарти в усіх галузях. Попередити чи перехворіти? Час сезону і вакцинації від грипу. З чого починати та які ризики? Один день у патрулі. Як Національна гвардія охороняє порядок на вулицях міста? Доля українського театру. Чи закриють заклад через недоліки системи пожежної безпеки? Нарешті маємо губернатора. Цієї п'ятниці президент Зеленський представив в Одесі нового голову обласної державної адміністрації. Очільника у регіону не було півроку з квітня, коли ще попередній президент Порошенко відправив у відставку Максима Степанова. Новий голова обладміністрації Максим Куций. Йому 36, він бізнесмен та має більш 2,5 мільйонів доларів у криптовалюті. На питання, чому серед всіх кандидатів обрали саме його, президент відповів, що він найменш зашкварений. Тож, хто такий Максим Куций та які завдання стоять перед ним на чолі Одеської області, знає Анастасія Дементьєва. На приїзд президента зранку під стінами філармонії чекали більше сотні людей. Але не для того, щоб взяти автограф, а щоб вручити свої вимоги. Серед присутніх були представники 30 організацій та політичних партій. Вони виступають проти формули Штайнмаєра та підготували відповідне звернення до гаранта. Його передали особисто в руки Володимира Зеленського. Сегодня формула Штайнмайера предлагает реализацию данных Минских соглашений. Это касается чего конкретно? Это касается того, что, по сути, мы не будем иметь де-факто контроля над Донбассом. Вот. Де юре мы его собираемся интегрировать, де-факто эта территория не будет интегрирована в здоровый организм нашего государства. Будет амнистия боевикам, террористам, мы не будем контролировать границу, выборы будут происходить под дулами автоматов и гарантируют нам их сегодня представители ОБСЄ. В самій будівлі філармонії на главу держави вже чекали кілька сотень військовослужбовців. Їх Володимир Зеленський привітав з прийдешнім Днем захисника України, який відзначають 14 жовтня, та вручив їм державні нагороди. Близько 20 військових та правоохоронців отримали від гаранта ордени Богдана Хмельницького та Данили Галицького, а також медалі за мужність. Сам глава держави наголосив, що наразі всі його зусилля спрямовані на припинення війни на Сході, та жодної капітуляції не буде. А вже після вирішення питання з Донбасом наступним кроком стоїть повернення Криму. Донбас – це Україна. І там повинен панувати мир. Має відбутись повне припинення вогню, повернення усіх наших полонених, виведення іноземних військових формувань, встановлення контролю над державним кордоном. А місцеві вибори там мають відбутись виключно за українським законодавством, під наглядом не кулеметів, а міжнародних спостерігачів. Окрім президента, військовослужбовців привітав і новопризначений губернатор області Максим Куций. Його Володимир Зеленський представив якраз під час церемонії та вручив службове посвідчення. Сам новий очільник області подякував всім за кредит довіри та запевнив, що його двері завжди відкриті для всіх. Я хотів би одразу закликати всіх приходити до мене, мої двері завжди будуть відчинені до всіх. До воїнів, до представників громадських організацій, до релігійних конфесій, до простих громадян. Давайте робити нашу країну кращою разом. Про самого Максима Куцого відомо небагато. Він для нашої області людина доволі нова. Працював у столиці та з Одесою нічого спільного не мав. Максиму Куцому 36 років. Він закінчив Національну академію внутрішніх справ та деякий час працював в органах МВС. У 2018 році його дохід склав майже 4 мільйони гривень, 38 тисяч від заробітної плати, майже 2 мільйони від підприємницької діяльності, більше ніж 1,5 мільйона гривень – дивідендів і ще 47 тисяч гривень – процентів. У нового губернатора земельна ділянка на Київщині – 1200 квадратних метрів.
Також у нього дві квартири в столиці на 70 та 60 квадратів. Їздить Максим Куцин Audi A4 Slime 2011 року випуску, вартістю майже півмільйона. Та разом із дружиною володіть годинниками Rolex на суму 400 тисяч гривень. Куци є кінцевим бенефіціаром компанії «Сервіс та менеджмент», медійний партнер та цифрове партнерство. На рахунках у очільника області 180 тисяч доларів, 2300 євро, майже 250 тисяч гривень, також є криптовалюта – 290 біткоїнів та більше 11 тисяч одиниць ефіру. Водночас дружина Куцого зберігає в банку лише 55 тисяч доларів. Максим Куци був одним з п'ятьох запропонованих Офісом Президента кандидатур на цю посаду. Відповідний пост Володимир Зеленський зробив у своєму Фейсбуці наприкінці липня. Тоді гарант під час свого минулого візиту в Одесу натякав на конкурс, але процедуру скасували ще у 2017-му. Таким чином, вибір нового губернатора був зроблений вже постфактум, кажуть політологи. Это не то, что нам по большому счету обещали. Нам обещали конкурс и говорили, голосуйте за кандидатов, их было пять, я напомню. И тот человек, которого назначают сейчас, он далеко как бы не в лидерах. Он практически в самом низу. То есть получается, что нам говорили, что принимать участие, выбирайте сами себе губернаторов, а назначили того человека, которого захотели. Как по мне, это не совсем честно и не совсем соответствует обещаниям той нового качества политики, которое нам декламировал президент Украины Владимир Зеленский. Таким чином, Одеська область обзавелась губернатором вперше за півроку. Минулого очільника області тодішня влада звільнила ще на початку квітня цього року. Анастасія Дементьєва, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. Без держстандартів Верховна Рада відмінила обов'язкове дотримання національних стандартів в усіх галузях – від продуктів харчування до архітектури. Натомість вводиться добровільне дотримання бізнесом норм і правил, що забезпечують безпеку будь-якої продукції. За задумом, це має спростити ведення бізнесу. До того ж, так давно працюють у більшості європейських країн, а так звані держстандарти – це залишок радянського минулого, кажуть експерти. Та є безліч питань, як тепер буде захищатися безпека споживачів. В темі розбирались наші столичні кореспонденти. Позбутися радянського минулого і на підприємствах використання держстандартів відтепер лише добровільне. Для бізнесу ці зміни доволі суттєві, адже держава більше не стане зверху встановлювати правила і контролювати їх виконання. В свою чергу, в підприємствах з'являться свої нормативи, що відповідають європейським принципам стандартизації. У підсумку, наші виробники зрозуміють, що якщо їх продукція не відповідатиме певним нормам, то вона виявиться неконкурентно спроможною. Вже давно в Україні існують ринкові відносини. На жаль, вся нормативна база, яка стосується питань стандартизації, санітарно-епідемічного нагляду, вона є чисто радянська. Це радянська модель, яка будувалася за відсутності науково-технічного прогресу. Тож, хто саме тепер може не використовувати держстандарти? Фактично, всі виробники продуктів та заклади харчування, будівельники, енергетичні підприємства тощо. Однак їх скасування ніяк не позначиться на безпеці громадян, зазначають автори документа. Це завершення реформи технічного регулювання, яка розпочалася у 2014 році. При цьому всі вимоги щодо безпеки і здоров'я громадян повністю регулюються технічними регламентами. Водночас на зміну держстандартам прийдуть норми та вимоги європейського рівня. В галузі нерухомості, наприклад, це означатиме, що на наш ринок зможе зайти значно більше іноземних забудовників, говорить спеціаліст. Адже у нас та країн ЄС будуть однакові норми на будівництво. Це, що робиться, все робиться не для наших забудовників, а для забудовників закордонних. Про наших мови нема. Всі норми, вони почали змінюватися з 90-х років. В цілому, такий закон є справедливим для бізнесу, зазначають експерти. Деякі підприємці можуть продовжувати виробляти свою продукцію за держстандартами, якщо їм так зручніше та вигідніше. Водночас, якщо у компанії є власні напрацювання, то вони можуть працювати і за ними. Тут у підприємця свобода вибору, але його виробництво не повинно порушувати інші закони України. Якщо вам щось, як виробнику, не подобається в ДСТУ,
він вам не підходить, ви можете розробити власні технічні умови і працювати за цими власними технічними умовами. Технічні умови, але розробляючи технічні умови, ви все одно не можете порушувати пряме законодавство по показниках безпеки. Ви не можете написати, що я виробляю ковбасу і я сам собі дозволяю, щоб там була сальмонела. Новий закон про стандартизацію вже підписав президент. Повністю запрацює документ впродовж 3 років. Володимир Гросил, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський Київ. В Україну завезли майже 500 000 доз вакцин від грипу. Цього року лікарі прогнозують, що буде одразу 4 штами вірусу. Це рідкість, причому 3 з них абсолютно нові. Тож не виключають зростання кількості хворих. Медики кажуть, зараз найкращий час для вакцинації. Адже на формування імунітету необхідно близько 2 тижнів. Кому можна робити щеплення, а кому ні? Які є ризики та як пройти процедуру? Розкаже Олена Максименюк. Попередити чи перехворіти для Олени – це вже кілька років не питання. Адже кращої альтернативи від грипу, ніж щеплення, поки що не вигадали, впевнена жінка. Местная реакция была после вакцинации, это небольшое там уплотнение в месте укола, покраснение, при прикосновении немножко болит, но если не прикасаться, не болит. Это абсолютно несопоставимо с теми последствиями для здоровья, которые может привести грипп. Та погане самопочуття – це далеко не всі наслідки, які можуть бути від підступної хвороби. Часто ускладнення виникають не одразу. Людина може навіть не здогадуватись, що, наприклад, хворобу серця спровокувала вірусна інфекція. За минулий рік в Україні від грипу померло 64 людини, одна в нашому регіоні. І якщо 2018-й характеризувався середньою інтенсивністю захворюваності, то зараз чекають на збільшення показників. Если за 2018-2019 год зарегистрировано, то есть заболело больше 5,4 миллионов человек, то за наступный эпидсезон мы ожидаем, что заболеют от 4,6 до 6,7 миллионов человек. Только представьте себе эту цифру. То есть прогнозируется, что каждый 6-й гражданин Украины заболеет гриппом. Пов'язано це з тим, що в цьому сезоні на нас чекають одразу 4 різновиди грипу, причому 3 з них абсолютно нові. Чим буде відрізнятися сезон цього року? Якщо в минулому році була циркуляція 3 вірусів, із них 2 вже були до цього, тобто було проепідемічування населення, то в цьому році буде 4 віруси. 2А і 2 віруса Б. Імунітету від грипу не існує, він постійно мутує, тож сезони щеплення потрібно робити щороку. До України вже привезли 500 тисяч доз вакцин, що на 200 тисяч більше, ніж минулого року. Лікарі кажуть, що зараз найкращий час для вакцинації, адже для формування імунітету потрібно близько 2 тижнів. В аптеках вже можна купити препарати – близько 300 гривень за дозу. Медики кажуть, вони цілком безпечні. Там нету самого вируса, там є тільки антигени, то есть ті восприймаючі участки, які повреждають наш організм. Там нет самого вірусу, опасності какой-то вакцина не несе. Протипоказань для щеплення небагато. Це насамперед гострий стан хвороби та алергія на яйця. Неможливо вакцинуватись від усіх штамів чи простудних захворювань. Імунізація допомагає насамперед запобігти летальних випадків та ускладнень. Прививка идет, самое первое. Потом второе, это у нас, в общем-то, идет то, что мы можем сами сделать для себя. Обязательно мыть руки после посещения общественного транспорта, магазинов, общественных, то есть в местах скопления людей. Значит, обязательно проветривать помещение, поскольку вирус не любит свежего воздуха. Лікарі радять прищеплюватись від грипу усім, проте особливо тим, хто має хронічні захворювання та часто знаходиться в місцях великого скопичення людей. А пройти вакцинацію можна у будь-якому медзакладі за призначенням сімейного лікаря. Олена Максименюк, Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. На допомогу копам. Одеські вулиці, крім поліцейських, щодня патрулюють бійці Нацгвардії. Це й піші, і автомобільні групи. Загалом порядок в різних районах міста охороняють близько 200 військовослужбовців.
За статистикою, за вересень нацгвардійці затримали 30 осіб за кримінальні порушення та ще 70 за адміністративні. Цього разу патрулювати вулиці разом з ними вирушила і наша знімальна група. Як все було, розкаже Даніела Заболотна. Саме так починається кожен день патрулювання нацгвардійців. Інструктаж з надання медичної допомоги, рукопашному бою та роботи зі службовими собаками. Аби вирушити на вулиці Одеси, кожен має мати при собі планшет, зброю, наручники, камеру відеоспостереження тощо. Вже після інструктажу та розведення нацгвардійці рушають на службу. Починається робота о 5 годині вечора, а завершується об 11. У керівництві кажуть, до служби залучено 200 військовослужбовців, які відпрацьовують різні райони міста. Райони обираються таким чином, де є збільшується кількість злочинів або надходять листи від громадян, які допомога потрібна в тому чи іншому районі для виконання завдань, туди ми направляємо наші військові наряди. На сьогоднішній день Суворовський Приморський район, це за по результатам, які приходять до нас частини, там найбільше скоюється злочинів в цей час, який ми виконуємо за дня, а саме з 17-ї години вечора. Цього вечора вулицями їздить 7 машин Нацгвардії, 4 в Суворівському районі та 3 в Приморському. Правоохоронці кажуть, так працювати складніше, ніж пішки, адже додається набагато більше роботи. Ми маємо планшети, на які нам приходять черговий по місту, відправляє виклик на лінію 102. Ми на цьому планшеті бачимо, куди нам потрібно їхати, на яку вулицю пройшов виклик, хто звертався і коротка інформація про виклик, що трапилось. Ми, прибуваючи вже на місце події, зв'язуємося по мобільному телефону, ми вже на місці події, вже приймаємо рішення, що нам потрібно робити. Наша знімальна група також долучилась до патрулювання. Та вже через 40 хвилин отримуємо на планшет перший виклик про домашнє насилля. Потрібно надати допомогу громадянці, яка повідомляє, що у неї трапився конфлікт зі своєю дочкою. З урахуванням заторів вже за 13 хвилин ми на місці. Одразу ж група викликає патрульних для складання протоколу. А тим часом нацгвардієць розбирається в ситуації та спілкується з мешканцями. На щастя, все не так страшно, як здавалося. Здрасте. Добре, це не говорю, ви не пропущу, не беру вас. Далі рушаємо до відділку та перевіряємо роботу піших патрулів. Всього на роботу заступило 6 груп. Службовці кажуть, що більшість злочинів відбувається через зловживання алкоголем. В першу чергу ми приходимо, представились. Якщо бачимо, що установка, що склалася, є потерпіла особа, тобто заявник. В першу чергу ми запитаємо, що случилось, і потребують вони, чи потребує даний громадянин допомоги від військовослужбовців Національної гвардії. Якщо потребує, і це я вже як раніше сказав, в нашій компетенції ми допоможемо. Якщо ні, викличемо на місце події працівників поліції, або якщо громадянину треба прийти в відділення поліції, ми його запросимо до відділу поліції. Загалом за зміну правоохоронці зафіксували 2 крадіжки та 7 адміністративних правопорушень. Кажуть, цей вечір пройшов відносно спокійно, адже інколи кількість викликів у піших та автопатрулів може сягати 2 десятків. Даніела Заболотна та Дмитро Боровецький. Підсумки тижня. Перший міський. Український театр під загрозою закриття. Все через недотримання правил пожежної безпеки. Щоб вирішити проблемні питання, Одеська обладміністрація ухвалила проект модернізації пожежної системи театру. В пам'ятці архітектури необхідно відновити систему блискавкозахисту та димовідведення. Також деінде потрібно замінити килимове покриття. На останнє вже виділили близько 1 мільйон гривень. Тож, яка доля чекає на український театр та в якому режимі працюватиме заклад, дізнавалася Олександра Ченкова. Новина про закриття українського театру вразила одеситів минулого тижня. Все через порушення правил пожежної безпеки. Відповідне рішення суд першої інстанції ухвалив наприкінці минулого року. У театрі подали апеляцію, але на початку жовтня справу програли. ДСНС видала припис. Закладу потрібно встановити систему димовидалення та блискавкозахисту. На це потрібно близько 4 мільйонів гривень. Звісно ж, в театрі таких грошей немає. Нужно найти некое
среднеарифметическое, чтобы не закрывать театр и постепенно решать проблемы. Я понимаю, что все это вызвано с многочисленными пожарами, которые происходили по всей Украине. Понимаю. Но так нельзя относиться вот так вот прямолинейно, с выполнением, срочным выполнением и решением этих проблем. На захист українського театру стали відомі діячі культури та чиновники. Не допустити закриття театру пообіцяли в Міністерстві культури. Тож обладміністрація вже ухвалила проєкт модернізації пожежної системи закладу. Також днями чиновники виділили 1 000 000 гривень на заміну килимового покриття. Наступного тижня розпочнеться і ремонт натяжної стелі, яка недопустима у старовинній будівлі. Роботи проводитимуть вночі, аби не заважати відвідувачам. В театрі кажуть, та цього може виявитися замало, тож закриють український чи ні, досі не знають. Я дуже прошу і звертаюся і до нового губернатора, і до голови обласної ради, і до очільників ДСНС в Одеській області. Нам потрібно сісти за стіл переговорів і прописати дорожню карту, яка дозволить театру все ж таки залишитись в Одесі і не бути знищеним, не бути зруйнованим. Та головне питання – встановлення системи димовидалення залишається відкритим. Фінансування на це досі немає. Гроші повинен надати власник старовинної будівлі – Одеська облрада. Депутати кажуть, гроші виділяли, але їх не вистачило. Систему пожежної безпеки в українському театрі почали оновлювати минулого року. З 56 недоліків закладу лишилося усунути лише 3. Питання обіцяють якомога швидше вирішити на засіданні профільної комісії. Все профільні комісії засідають, і на кожній профільній комісії піднімається вопрос по пожежним мірам в обласних учреждениях. У нас не тільки горить тема з українським театром. У нас остро стоїть вопрос по ліквідації замечань ще після пожежі в психічній лікарні. У нас точно так же остро з риском судебного засідання не в нашу пользу, не в пользу обласного учреждения стоїть вопрос по пожежній безпеці в онкологічному диспансері. Невідомо, що із завершенням реставрації українського театру. Фасад пам'ятка архітектури деякі глядачі вже не пам'ятають без рештування. Відновити будівлю вирішили 4 роки тому. Тоді ж розробили проєктну документацію та узгодили її. В 2017-му провели першочергові протиаварійні роботи. Наступним етапом було виділення коштів на проведення реставраційних робіт. Але цього не сталося. В 2015 году, получается, согласовывалась документация, потом в 2016 году были проведены первоочередные противовоенные, потом была согласована комплексная реставрация фасадов и кровли, потом были еще в 2017 году были согласованы внутренние работы. Здесь уже и дозвола по нему, и проекты согласованы, как бы единственное, вот стоит уже задача по непосредственно выполнению. В театрі кажуть, з ДСНС тривають перемовини, та будь-якої миті можуть прийти уповноважені і закрити заклад. У цьому разі усі працівники мають написати заяву про звільнення, а саму будівлю опечатують і не будуть опалювати. Тож взимку це може призвести до руйнування пам'ятки архітектури. А поки український театр працює в штатному режимі, спектаклі показуватимуть до останнього. Олександра Ченкова, Олександр Бондар, Дмитро Халиков. Підсумки тижня. Перший міський. Замість історичної бруківки – сучасна гранітна плитка. У Воронцовському провулку триває реконструкція. Саме реконструкція, а не реставрація, як обіцяли раніше. Робочі замінили комунікації та почали стелити дорожнє покриття. Старовинне каміння, яким обіцяли замостити вулицю, ніхто так і не побачив. Історики кажуть, про автентичність унікального провулку тепер взагалі не йдеться, а чиновники виправдовуються, ніби покласти стару бруківку було технічно неможливо. Чому так та як взагалі просуваються роботи у Воронцовському провулку, розбиралася Анастасія Дементьєва. Замість історичної бруківки – гранітна, замість піщаника – плитка. Ремонтні роботи в Воронцовському провулку тривають вже більше 3 місяців. Нещодавно там почали приводити до ладу дорогу, і саме це дуже обурило одеських істориків. Замість автентичної бруківки тут почали викладати сучасну гранітну. За словами Олександра Бабіча, про повернення вигляду часів самого графа Воронцова взагалі не йдеться.
Таким чином вулиця поступово втрачає історичну цінність, впевнений історик. І там можна було використовувати як кінолокацію. В чем мы очень остро нуждаемся. У нас почти не осталось мест, где вот мы ставим камеру и работаем сразу вот прям без декора какого-то. Киношники ведь хотят приехать, да, и не ломать себе потом голову, как они это будут либо в компьютере выбирать там какой-то кондиционер или вот этот вот новодельную плиточку, да. Они хотят поставить и работать. Кареты ездят, дамы ходят, веером омахивают себя. Мы почему-то этого не сделали. Хотя изначально звучало. Восстановим так, как было. Відновити, як було, і справді обіцяли ще в часи перших виїзних комісій у грудні 2017 року. Тоді профільні чиновники оглянули провулок та заявили – все повернуть до автентичного вигляду. Для цього планували використовувати саме історичну бруківку, яка залишилася після ремонту інших вулиць центра міста. Принаймні, так казали в мерії. Основна ціль, яка стоїть, це дійсно повернути цьому одному із найстарих переулків в Одесі первоначально аутентичний вид. В планах якраз применять іменно аутентичні матеріали, які зберігалися в місті, це і лавові плити наші. Тоді ж, 2 роки тому чиновники заявляли, під шаром асфальту в провулку знаходиться історична бруківка. Зараз історія змінилася. Запевняють, Воронцовський спочатку був заасфальтований, а вже потім вимощений бруківкою. Всередині 20-го сторіччя каміння демонтували та поклали асфальт знову. Тож автентичне покриття просто не знайшли. А от взяти бруківку з Софіївської, де триває ремонт, теж не можуть. На теперішній час бруківка не є ліквідним матеріалом, який можна використовувати для покриття постійних проїжджих частин. Тому її не можна використовувати повторно при замості якихось. Якщо ми будемо колись говорити про те, що ми робимо історичний пішохідний якийсь там ділянку вулиці або провулка, тоді ми будемо говорити про те, що цю бруківку можна використовувати. Водночас під час ремонту при розкопках знайшли майже 40 лавових плит. Вони наразі зберігаються у дворі будинку номер 1. Їх місцеві мешканці хочуть використовувати для облаштування дворику за власний кошт. Окрім того, під шаром асфальту знайшовся крихкий піщаник початку 19 століття – фрагменти майже 30 плит. Його свого часу вивозили з італійського Трієсту як баласт на суднах, але одесити його пристосували інакше. З усіх знайдених плит італійського піщаника залишили 11 найбільш цілих. Їх вимостили перед будинком номер 6, де на фасаді залишилося історичне каміння. Таким чином, в Воронцовському провулку з'явиться ще одна туристична точка. Завершити всі роботи в провулку планують до кінця листопада, якщо не завадить погода. Загалом на реконструкцію передбачили 22,5 мільйона гривень. По тротуарам укладывается тротуарная гранитная плитка, выставлен бортовой камень, практически полностью осуществлена подготовка под дорожное покрытие, и уже вы можете наблюдать, как будет выглядеть дорожное покрытие. Часть его уже сделана. За словами одеських істориків, новий вид Воронцовського провулку ставить під питання можливість внесення історичної частини міста до списку ЮНЕСКО. Анастасія Дементьєва, Роман Косенко. Підсумки тижня. Перший міський. Таким був цей тиждень. Сподіваємось, наступний принесе більше добрих новин, миру та спокою вам. Побачимось вже незабаром на першому міському.